Ну і далі поговоримо про наш тимчасово окупований Крим. Так от, у Джанкої на півночі Криму знищено ракети «Калібр», які окупанти везли залізницею. Про це заявили в українській військовій розвідці. Загадкова бавовна продовжує процес демілітаризації Росії та готує український півострів Крим до деокупації. Раніше кримчани у пабліках писали про серію вибухів, які чули у Джанкої. Окупаційна влада підтвердила, що був приліт безпілотників. Вон полетел, да, вон. Ой, прям соседи падают, что ли, да? Он прям рядом влупил. Ай-яй-яй, не в дом хоть попал, а? На железку, да, упав? Відповідь на питання, чому ж саме Джанкоє? Це вузлова станція. Там сходяться всі залізничні гілки Криму. І це найважливіший хаб для забезпечення Херсонської та Запорізької групи військ росіян.